Не чекаючи гарячої нагоди, дмитровські працівники служби з надзвичайних ситуацій працюють над відновленням комунікації центральної міської лікарні. Так, несправність у системі водопостачання для боротьби з вогнем цього разу була виявлена на місці нещодавно створеної автомобільної стоянки. Спільними зусиллями співробітників міськводоканалу та МНС було відремонтовано 2 пожежні гідранти. Даний гідрант не обслуговувався сучасної його установки. Шток был зажат, и работоспособность гидранта не производилась должным образом. Силами ДПРЧ-52 и сотрудниками «Вода Донбасса» сегодня мы этот гидрант заменяем. В нашем плане еще провести замену пожарного гидранта, который находится возле депо Димитровской городской больницы. Загалом же впродовж року проводиться кілька перевірок системи водопостачання, яка використовується для боротьби з вогнем. 2 основні сезонні – в зимовий та літній період. І чергова перевірка показала, що з 8 гідрантів на території лікарні працюють лише 5. Один из гидрантов, который мы хотели установить на территории двора лечебного учреждения, установлен быть не может, поскольку там идут еще ремонтные работы, связанные с Горводоканалом. Но на территории больницы установили 2 других резервных, которые в случае каких-либо ситуаций могут служить заменой того гидранта, который у нас еще пока не установлен. Робітники Державної служби з надзвичайних ситуацій прагнуть і надалі співпрацювати з міськводоканалом та відремонтувати ще кілька ділянок з гідрантами. А про те, що система тут працює на всі 100, свідчить оцей знак.